Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole písmena 3. Je. Ja. Selo. Dedina. Budynok. Dom. Či. Či je. Alebo či. Moje mesto. Moje mesto. Moje. Mesto. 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 Tam. Tam. Studentka. Študentka. Tvarina. Zviera. Moje mesto. Moje. Mesto. Dedko. Strýko. Pijete. Pijete. Sad. Záhrada. Chlieb. Chlieb. Vy pijete mlieko. Pijete mlieko. Чиє це село? Чиє? Чия є то дідина? Чиє це село? Моя дідина. Моє село. Чиє це молоко? Чиє є то млеко? Де є моє месо? Де моє м'ясо? Так. Там є люди. Ано. Так. Там су людя. Там є люди. Чиє є то місто? Чиє це місто? Там су людя. Там є люди. Люди. Без смягчення. П'єш джус? Ти. Паєша. Сік. Ано, там су студенти. Так. Студенти. Там, не, там, а ту. Тут. Перфектно.